вітання всім глядачам каналу «Ми студіо». Це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні про питання, які стосуються Мукачівського водоканалу. Я дякую всім нашим гостям за те, що вони прийняли запрошення. Сподіваюсь, у цьому конструктивному діалозі ми знайдемо власну істину, і кожен з вас, шановні наші глядачі, і кожен з наших, можливо, опонентів, можливо, співрозмовників, знайде відповіді на свої питання. Отже, представляю наших гостей. Роберт Іванчо, депутат Мукачівської міської ради. Ігор Федорняк, директор ММКП «Мукачівський водоканал». Микола Дуб, кольчинський селищний голова. Олег Казибрід, депутат Мукачівської міської ради. Сергій Носалюк, журналіст-блогер. Іван Білащенець, фінансовий аналітик. Ну і, власне, пане Ігорю, перше питання до вас, яке, очевидно, хвилює багатотисячних жителів одного з мукачівських мікрорайонів, це коли врешті буде відновлене водопостачання і чому багато людей не знали про те, що буде відключена вода на 3 дні. Мова про мікрорайон, який в народі називають Пентагон, район вулиці Молодіжна. Що хочу сказати, сьогодні половина району, десь орієнтовно 400 людей отримали своє водопостачання, друга частина буде підключена, думаю, навіть зараз воно йде підключення, працюють бригади. Це дуже серйозна робота, ми до неї готувалися, відкладували, перекладали, але настав момент, ми її зробили. Сьогодні водопостачання мікрорайону буде повністю відновлено. Зрозуміло, тож варто сподіватися, що все-таки воно буде відновлене. Ну і, власне, до теми сьогоднішньої програми. На програму розвитку Мукачівського водоканалу протягом 2016-2020 років виділено близько 220 мільйонів гривень. Йде мова про таке фінансування. Питаю депутатів, наскільки ви зважено, погоджено вирішували свого часу це питання, які були розроблені програми на модернізацію водоканалу, ви ж, власне, за це голосували. Отже, пане Роберте, пане Олеже. Планується виділення коштів. Кожен рік в бюджет закладуються ті кошти, на які дає запит сам водоканал і бачення розвитку взагалі його цього. Спеціалісти, які працюють там, вони визначають об'єм і визначають обсяги робіт, які вони хочуть зробити, що зробити і як зробити. Відповідно до цього вони просять фінансування, відповідно до цього наповнюється програма і реалізовуються ті речі, які вони собі намітили. Можливо, не все стається відразу і не все робиться відразу, але спеціалісти, та й пан Ігор скаже, напевно, краще, вони кожен раз, коли залізають в ту систему, в цілому я маю на систему водопостачання, то кожен раз стикаються з якимись новими питаннями і проблемами, які виникають по ходу самої роботи. Відповідно, і до цього, напевно, і збільшується, вони просять збільшити обсяги фінансування. Я вважаю, що це нормальна практика, нормальна робота. Зрештою, їм відповідати за обсяг виконаних робіт і обсяг тих коштів, на які виділяються по їхньому проханню. Єдине, що я впевнений в тому, що те, що вони запланували, те вони виконують. Звідки взялася? Так, прошу. Скажіть, будь ласка, сума, яку вони запросили, затверджувалась в кінці 2017 року, наскільки я зрозумів? Я думаю, що відповідь на ваше питання ви знаєте, а якщо не знаєте, то, будь ласка, подивіться в перегляді в онлайн-сесії або в проєктах рішення. Ви пропонуєте мені зараз подивитися, чи можете відповісти на це питання? Можете після ефіру дивитися. Добре, я подивлюся після ефіру, але очевидно відповідь так. Може, ви допоможете як депутат? А звідки взялася сума? Взагалі 220 мільйонів на ці... Мало хто пам'ятає, не знаю, чи пан Ігор знає, бо він ще тоді не працював. Якщо не помиляюсь, у 2016 році вже була розроблена програма, здається, також на 3 роки. Більше 200 мільйонів гривень передбачалося на реформування водоканалу, але, на жаль, ця програма так і не запрацювала, тобто вона є прийнятою, але по ній фінансування не ведеться. Стосовно цієї програми, про яку ви зараз згадали, дана програма була прийнята в кінці листопаду минулого року, 17-го року. При прийнятті бюджету. Тобто, коли ми формуємо і приймаємо бюджет на наступний рік, ми формуємо і приймаємо ряд програм по тих чи інших сферах діяльності. Продовжу своє питання. Під час того, як дану суму запитує якби водоканал, я вірно розумію? Ну, насправді, розробник даної програми є управління міського господарства.
Я так розумію, фахівці даного управління разом з фахівцями Мукачеводоканалу разом напрацьовують ті пункти, які потрібно профінансувати, і вносять її на розгляд міської ради. І тепер ключове питання. Чи передбачає це дофінансування те, що посередині року водоканал підніме плату абонплату? Воно не має відношення до абонплати. Я вам більше скажу. Мукачівська міська рада взагалі не має повноважень встановлювати тарифи на комунальні послуги. Це виключне повноваження виконавчого комітету міської ради. Пане Ігорю, очевидно, ну, власне, вам би доречно відповісти на ці всі питання. Звідки взялася сума на розвиток, що передбачає і яка, власне, програма? Тому що ми з вами зустрічалися в травні в цій студії останній раз, так? І ну, тоді прозвучало таке, що незабаром буде представлена програма розвитку, будуть інвестори, ну і багато-багато різних речей. Дивіться, ми програму формували, ну ви маєте зрозуміти, як сказав пан Олег, в листопаді місяці затверджувалася програма. Я до своїх обов'язків директора приступив 4 жовтня. Виконуючи обов'язки директора. Тому я в основному опирався на ті наробки, які були зроблені до мене фахівцями водоканалу, і на підставі проєктних рішень, які були зроблені, пройшли експертизу, які знаходилися в водоканалі. Тобто це було сформовано, так би мовити, така на скору руку, що я зміг скоригувати. І я так думаю, що частина з тих ідеї, вони є правильні, вони будуть реалізовуватися. Другу частину ми будемо коригувати. То, що, як сказав Роберт, що при виконанні тих чи інших робіт завжди є корективи. Розумієте, господарство, одне господарство Мукачево – це великий живий організм, який реагує чітко на якісь зміни. І от ці зміни ми зараз бачимо по Мукачеву. Те, що ви мене запитуєте питання постійно за те, що йдуть відключення, ремонти – це все є робота по впровадженню водоканалом тих чи інших ідей проєктів. Так що по тарифу, як сказав пан Олег, тариф не прив'язується до програм, прив'язується до реалій. Цін на основні енергоносії, на витратні матеріали. Тому програма не може передбачити, що в нас буде. Ну, а конкретніше, що саме закладено в програмі? Які, ну, по планам, фінансові звіти, можливо, де це все можна побачити, почути? І хто може з ним ознайомитися? Пишеться програма із тих нагальних проблем, які виникають за попередні періоди років. Значить, якщо у нас десь є обладнання, застарівше обладнання, значить, в програмі ми його закладаємо заміну, ту чи іншу заміну обладнання. Але перед тим має пройти процес вивчення, проєктні роботи, експертиза, і після того вже ми можемо ці рішення впроваджувати в дії. Тому я кажу, перший етап – це друге – нагальність. Нагальність тих чи інших замін мереж. Це так само закладується в програму. На підставі нових законодавчих актів, які впроваджуються нашою державою, то є закон про житлово-комунальне господарство, який в прошлому році, закон про комерційний облік, це так само впливає на впровадження програми тих же самих смарт-лічильників. Це все збирається докупи і організується програма. Дозвольте. Дивіться, хочу нагадати, стосовно цієї програми, про яку ми говоримо, там біля 220 чи скільки мільйонів гривень розраховано на 3 роки. Згідно програми, на 2018 рік передбачено біля 72 мільйонів. Сама програма складається так, що вона поділена на 2 частини. Перша частина – це дотація водоканалу на покриття збитків, на розрахунки на електроенергію, борги за податкові борги і заробітну плату. Інша частина безпосередньо йде на реформування і реконструкцію, і модернізацію самого підприємства. У мене питання до вас, пане Ігорю. На 2018 рік на реформування і модернізацію водоканалу передбачено 32 мільйона гривень. За 10 місяців, ну за 9 місяців фактично, скільки грошей вже використано і що зроблено? Згідно програми 2 мільйона. Гривень. Я говорю саме про реформування, Про реформування вам і говорю. Про реформування. Згідно того, що у нас було по програмі передбачено на реформування і модернізацію, використано 2 мільйони. Зараз є ще акти виконаних робіт, ведуться роботи по проєктуванню. Я думаю, ще мільйонів півтора в цьому місяці буде в нас освоєно. Це по програмі реформування, то, що ви питаєте. Ну, тобто, як бачимо, що сума, яка передбачена на рік, і сума, яка
фактично використана ну, в рази менше. Да, я хочу сказати, з чим це зв'язано? Ну, якісь мають бути причини? Тому що, наприклад, коли навіть ну, беремо бюджет, є бюджет плановий, тобто фахівці планують бюджет. В кінці року робиться його аналіз, він виконаний або не виконаний, чи перевиконаний. І, звичайно, потрібно якийсь аналіз і звіт, чому саме недовиконано. Тут виходить, що програма у нас буде недовиконана. Тобто зрозуміємо, що обсяг всіх робіт, які були заплановані вами ж, не будуть виконані в цьому році. Чому? Чи можливо ви залишки коштів хочете освоїти? Нема залишків коштів, бо фактично самі кошти ще не фінансуються. Вони просто передбачені. Суми. Не передбачені. Нема залишку не суми. Суми. Фактичної суми самих грошей нема. Це живі програма передбачає. Нема. Тобто, але фінансування йде по ходу року 32 мільйони. 32 мільйони. Освоєно лише 2 мільйони. Да їх нема 32. Вони в програму вливаються тільки тоді, коли їх потрібно. Поясні, а їх тоді немає. Нашим глядачам, для чого передбачати? 30 мільйонів поки що не потрібно. Ні. Ну так виходить. Іван Іванович, прошу. Ну після пана Ігоря. Дві секунди. Ну ми споримо в програмі. Давайте так, в двох словах я хотів би сказати, як в принципі родилася на світ ця програма. Була програма на 2016-2020 рік. Там теж було передбачено біля 220 мільйонів, на жаль. Вона, як вже Олег говорив, вона не склалася так. Була затверджена нова програма в 2017 році на 2018-2020 рік. У 2017 році на звернення, там чітко в програмі написано, для реформування із зверненням фахівців водоканалу розробити і затвердити цю програму. Ми маємо одну річ розуміти. Програма, коли розробляється, це не просто, а ви почитайте цю програму, я її дуже уважно читав. Програма – це написана формальними словами, ніякої конкретики. Там просто написано. Для реформування, навіть назва реформування, ми маємо розуміти, мало бути. Що буде в першому кварталі робити, які кошти повинні виділити, як фінансист, я це розумію. І таке, є гроші чи нема. Для того, щоб затвердити суму, треба передбачати в бюджеті гроші. Крапка. Нема такого поняття живі, неживі. Я не розумію, звідки у вас такі поняття. Живі. Бюджет дуже погано, що не розумію. Дуже, ну, значить, бюджет поповняється щомісячно. І кожен фахівець, якийсь розуміє у фінансах, він розуміє, що фінансування йде по тим статтям, які передбачаються на цілий рік. А прерватива того фінансування йде з вказівкою голови. Крапка. Друге питання. Значить, по самій назві. Програма названа по реформуванню водопостачання і водовідведення. Чомусь появляється у самій програмі дотація. Для чого? Усунення фінансових проблем. Це не реформування водопостачання. Це не реформування. Розумієте? І от ці 40 мільйонів, це ще питання, чому вони там виникли. Тому що ті 40 мільйонів ви гарантували, що ми маємо 40 мільйонів чи скільки там збитків по сплаті енергоносіїв, по заробітній платі, по іншим питанням. Це для того ми розробили обрахунки, щоб підвищити що? Тарифи. Так у вас тепер так. І ви за рахунок бюджету погашаєте свої фінансові проблеми, і підвищили тарифи на сплату за воду юридичним і фізичним особам. Дві секунди, нехай я договорю. Затягнемо довго, я зразу коротко відповім по вашій. Значить, по реформуванню, пан Олег знає, як виділяються кошти. Значить, із тих коштів 12 мільйонів, що виділено нам на дотацію на зарплату, так, використано 4 мільйони. Значить, 8 мільйонів не використано. Це я вам скажу до підняття тарифів. Друге. До травня місяця ми знаємо. Можете спершу пояснити, чому не використано? Не потрібно було. То, що ми підняли тарифи. А чому які обрахунки туди робили, чому 12? Обрахунки робилися в 17-му році, ви прекрасно знаєте, ви тільки що сказали. В 17-му році була зроблена програма. І ще тоді не було відомо, що буде тариф на воду піднятий. А ці дотації на покриття зарплати була розрахована за невідповідність тарифу. Тобто реальні розходи були на рівні 19,60, а тариф становив 10 гривень. Значить 9 гривень 60 копійок було розрив по тарифу. І ці гроші були обраховані відповідно до реалізації за попередній рік води, було обраховано, що нам треба компенсувати. Так. А от тепер було з програми, треба було зняти в травні місяці при піднятті. А її не тарифів треба знімати, бо їх не дали. І ще раз поясню. Значить, ви не розумієте, що таке дали чи не дали. Треба було внести в
програму треба було внести зміни і зняти ту суму, яку відповідає, відповідає різниця в цінах. От і все. Дали, не дали, це вже питання друге. Це вже питання зовсім друге. Ви мали право вимагати дати, ви мали право при наявності в програмі тої цифри. Олег, швиденько. Насправді, сперечатись стосовно дотації. Звичайно, люди не розуміють, для чого платити дотацію водоканалу. Дотація платиться тому, що все обладнання, устаткування є застарілим, і дійсно витрати на підйом і подачу води є надзвичайно великими, і неможливо десь не враховують ті тарифи, які є. Але тут дивитись проблему вони треба... Сьогодні не враховують, навіть спільні. Не враховують, тому що насправді обладнання настільки застаріле, що воно просто використовує майже у два рази більше електроенергії. Чи слід розумієте, що нам іще піднімуть тарифи? Треба питати пана Ігоря. Я хочу просто сказати, що є проблема дійсно із цим устаткуванням і обладнанням. Ми вирішуємо проблему. Ми дотуємо перекриття цих розривів. Але нам потрібно проблему вирішити глибше. Нам потрібно здійснювати дійсно реформування і модернізацію цих насосів, мереж, щоб у нас не виникали такі розриви в дотаціях. Чекайте, я договорю. Саме для цього є друга частина програми, яка передбачає реформування. Як бачимо, за цей рік по реформуванню і заміні устаткування не буде зроблено зовсім нічого. Тому що, напевно, пан Ігор, я так догадую, що ті 2 мільйони, про які ви говорите, це, напевно, йде роботи стосовно ремонту будівлі на Духновичі, я так розумію. А по заміні насосів і труб, напевно, там не буде ні копійки виділено. Пане Ігорі, будь ласка, підтвердіть. Що ви скажете на ці? Ну, я не можу підтвердити то, що, тому, на що жаль... так є. Це зараз проводиться ремонт на Духновичі, і на них передбачені гроші по програмі. На заміну насосів, труб чи іншого не передбачено. Тобто бачимо, вже 18 рік пройде, 3 роки, відколи ми депутат. І фактично ми нічого не зробили для реформування водоканалу. Дозвольте, я уточню запитання. Чи вірно я його зрозумів? Тобто кошти, які виділені, які освоєні, вони йдуть не на модернізацію системи водопостачання, а на модернізацію умов, в яких перебувають працівники водоканалу. Так, так. Правильно я зрозумів? Частина з тих грошей, які виділені на програму, дійсно йде на ремонт нашої бази на Духновича, але можу вам сказати, за цей місяць водоканалом потрачено більше 800 тисяч на закупку обладнання та матеріалів для виконання робіт по заміні, модернізації нашого обладнання на водоканалі. Тобто закуплено 2 насоси вартістю 261 тисяча кожний на КНС номер 2. Закуплені запчастини на ту же саму КНС. Тому що в нас із 5 насосів працював один, і той вийшов з ладу, коли в нас стався був той викид неприємний на 6 годин, коли ми не могли сказати. Зараз у нас КНС номер 2 в повному, сказати, складі, 5 насосів. Так само, ви можете бачити, ми порили дуже багато по Мукачеву доріг, і ми не їх ремонтуємо, не хомутуємо, а просто тупо беремо і міняємо ділянками водопровіду. Можу анонсувати через М-студіо. Вівторок починаються роботи по заміні ділянки водопроводу діаметром 400 на вулиці Івана Франка. Можу сказати, з нами на прошлому тижні завершено заміна ділянки, не кусочки, ділянки 150 метрів по вулиці Кооперативній до будинку номер 36. Що дало нам можливість зекономити кошти 5 тисяч в добу. Це лише одна ділянка. Дивіться. Ця робота незамітна, цю роботу ніхто не хоче бачити. Дивіться, Вікторія, я би хотів, от ці всі, ми купили там, ми купили запчастини. Підійте, це поточна робота. Це не поточна робота, вона потребує кошти. Це не модернізація. Ще раз, ви маєте, мало не розумієте питання реформування і модернізація з поточною роботою. Модернізація і реформування – це є розроблений бізнес-план під рік, під то затребувані кошти і їх використовувати в тому об'ємі. І вимагати від влади тих об'ємів. І не говорити, я насоси купив. Це є одна із таких частин тої програми модернізації. Правильно. Тої бізнес того плану, чи бізнес якогось бачення, так як ви казали, що до кінця літа ви дасте свої бачення. Правильно. Але ви кажете, ми розрили там, ми хочемо поміняти там. Та це не люди це мають... Це одна із ділянок, яка виникла. Я прекрасно розумію, це ваша робота, це така робота. Це не моя робота міняти. Це робота водоканалу. Ремонтувати. Водоканал робить, продає воду. Це робота водоканалу для забезпечення надходжень якісної і якісної води
у тих нормативах, які положено для людей. Все. Добре. А ви як ви рахуєте? Насоси, я ще раз хочу до програми. Буде довго, ми будемо тут сидіти. Ви хочете нас увести кудись, що ви сьогодні робите якісь там... Я не хочу вести. Конкретно ви сказали, конкретно відповідаю. Я от конкретно сказав. Я пропоную припинити дискусію. Тому що в програмі закладено 32 мільйона реформування. Ви сьогодні ви купили, заготовили на 2 мільйона. Ви розумієте, що ви говорите? 30 мільйонів за 2 місяці освоїти не можна. Пане Ігорю, коротенько, якщо можна, тому що питання у пана Миколи, так, власне, давай. Щодо Кольчинського водозабору. Яка ситуація на Кольчинському водозаборі? І інше питання, яке б хотілося, аби почули Закарпатті, про те, що скільки місто боргує Мукачівському району за використання площами, які користується водоканал? По-перше, то всім доброго дня. Друге, мені здається, що я не сюди попав. Я думав, що ми зовсім будемо говорити на другу тему, де я й думаю телеглядачам, де дуже цікаво, коли ми сперечаємося, де що ремонтується і так далі. Телеглядачів цікавить одне, коли буде стабільна вода, якісна. А я би задав Ігорю Дмитровичу одне питання, чи хто, може, і другим, хто відповість мені, скільки боргує водоканал Кольчинській селищній раді податок за землю. Яка цифра? Порядку до півмільйона, так? Ну, мені неприємно навіть, але на перше десяте цифра була 1 045 000, а до кінця року додати 91 тисячу, тобто буде 1 135 000. 1 135 000, ви знаєте цю цифру, але знаєте півмільйона. Тому то інтересно, бо я коли чую цифри, скільки дається на дотацію, і де ті гроші, чому не розрахувалися по заборгованості за землю, то мені дивно. Чому я так говорю? Для Кольщина, то не для Мукачева. При бюджеті мільярд, у нас бюджет 8 250 000, і мільйон борга – то великі гроші для Кольщини. Друге, невже ви думаєте, що у нас нема проблем з водою? А ми її не можемо рішати, бо Мукачево не платить податок за землю за 16 гектарів, які в них є. Да й крім того, я б не говорив за 16 гектарів. Виключно із-за того ви не можете свої проблеми рішати? В тому числі і за цього, бо я назву і далі деякі проблеми. Ви маєте свої проблеми, які ви собі вирішаєте, то Мукачево не обов'язково з-за того, що Мукачево вам не виплатило. Але водоканал зобов'язаний платити податки. Да. На то дає, даже міська рада, оказується, дає дотації. Безумовно, да? Тільки не складуйте свої проблеми, не прикладуйте на Мукачево. Питання в тому, чому є така заборгованість. Ну, тобто ось тут так. Присутні депутати, представники різних сфер. Є заборгованість, чому її усунуть. Який період, якщо є заборгованість, її усунуть. Які питання? Я вам можу сказати одне, що остання оплата була січень-лютий минулого року. Після того було моє. Після того 17-го. В 18-му не поступило ні копійки податок на землю. А де ви були 2 роки? А ми з Ігорем Дмитровичем стабільно ведемо розмови. І пишете листи? Ну, звісно. Постійно ми говоримо. І ви говорите чи пишете листи? І листи пишемо, і листів в прокуратурі. Ви дали прокуратуру? Так. І у Лунника. Дальше. Микола Васильович, давайте повернемося до початку року. Наскільки я пам'ятаю, я вам написав листа, просимо не надавати нам максимальний коефіцієнт оренди землі. Пам'ятаєте? Скільки я вам листів написав? Ви розумієте становище водоканалу, який має борги, які ми не заробили не за рік, а які назбиралися? Я відповім на це питання. Нам поступив даний лист, коли ви були, мали заборгованість 480 тисяч. Дане питання стояло на сесії. І вам рішенням сесії була відповідь. Покрийте борги, розглядається дане питання, увірений, що ми його рішимо. Тобто, наскільки я розумію, вам не пішли на зустріч, відповідно, і ви не рахуєте за рахунок? Як? Поясніть мені, будь ласка, як пересічному глядачу, що чому при закладенні таких коштів і програм ось борги
не покриваються. Чесно кажучи, пані тут Вікторія, мова йде про великі суми. Це питання технічне, я думаю, що воно вирішиться. Якщо добре, але сільська рада за цей мільйон могла б щось зробити. Ми маємо розуміти. Послухайте, ви говорите... Не вирішиться так, як вирішиться який той же мусорний мусор, обіцянка Ганка дурному раді. Чия обіцянка? Що? Влади! Чия обіцянка? Влади! Так, які конкретні терміни? Є, дурною не говорить. Говорячись те, що воно вирішиться, чимось оперуєте. Скажіть, будь ласка, коли він я думаю, що найближчим часом я про цю проблему не знав. Я так само, як депутат міської ради, підніму питання, мені дадуть відповідь. На комісії можете це питання розглянути? Безумовно, на любій комісії, на комісії ЖКХ, на любій комісії можу. І ви можете гарантувати, що вони сплатять? Я можу гарантувати, що я підніму це питання. Ні, то і... Це не рішення питання. Це моя відповідь. Згіден, але це не рішення питання. Я кажу, це моя відповідь. Підняти питання, це вже є крок до його вирішення. Я так рахую, правильно? Ну, але ж ви, очевидно, ви маєте піднімати. А ви тоді будете говорити, рішиться чи рішиться, коли після мого запиту, правильно, не рішиться. Ну, я питаю. Добре. Дякую. Добре. Чи піднімали ви це питання перед міською владою? А як же ж? Яка відповідь? Постійно ми піднімаємо. Так, ми шукаємо шляхи вирішення не тільки Корчинської сільської ради, але й Чинодіївської сільської ради, там, де ми боргуємо гроші. Це наш зашморг, який ми хочемо розірвати, і це працюємо в тому напрямку. Ми хотіли би висплатити всі наші борги і спокійно... Дозвольте, я ще уточню. Тобто ви просите у міста гроші, так? Ну, на жаль, я тих грошей не маю, щоб виплатити. Я поясню. Ви ще я закінчу. Ви фактично просите, щоб вам дотували ці кошти, щоб розрахуватися по боргам. А чи можете ви заробити самі ці гроші як підприємство? Так. А чому ви цього не робите? Чому ви не заробляєте гроші, а даєте можливість заробити іншим компаніям, які напряму з вами зв'язано особисто? По це питання я не буду говорити з вами. Ви розумієте, по яким причинам, правильно? Чому? Бо тому що тут конфлікт інтересів присутній. При чому тут конфлікт інтересів? Тому що замість того, інтересів? Що Мукачів водоканал заробляє гроші ваша донька? Я би просив не переходити на особистості, бо ми зараз як почнемо залізати в особистості, згадаємо дуже багато цікавих речей. Директора комунального підприємства. Ми зараз говоримо за комунальне підприємство, водоканал. Будь ласка, утримайтеся від переходу на особистості. Пане Роберте і пане Сергію. Бо я теж можу перейти на особистості. Давайте ми закінчимо тему по Кольчину і по Кольчинському водозабору. Щоб ви розуміли, як воно виглядає для депутатів. Депутати мають рішення, водоканал просить від нас кошти дотувати, щоб вони могли розрахуватись за певними податковими зобов'язаннями чи боргами, які у них утворили за попередні роки. Якщо мені не зраджує пам'ять, то напевно десь у червні місяці ми здійснювали із бюджету трансфер на водоканал на покриття деяких їхніх боргових боргів. Там було в тому числі боргові зобов'язання перед податковою інспекцією з плати за надра, напевно там були плати з якимись іншими населеними пунктами стосовно плати за землю. Депутати не знають, скільки довжен водоканал Кольчину чи Чинодіїв. А чому депутати цього не знають? Дивіться, це питання лише до керівника водоканалу. До нього він просить, він просить кожну суму, скільки ми в сільській раді знаємо. Да. Ви він, то все він, чітко знаєте. Ну дивіться, я вам говорю. Він просить, ну, водоканал просить Мукачівському сільській раді дотувати їх певними коштами, щоб вони могли покрити певні борги. Звичайно, не всі. Ми розглядаємо це питання і підтримуємо, чому він там покриває борги там за надра, а не перед Кольщиною. Це треба запитувати у водоканала, чому не саме вирішують, що таке спрямування коштів буде більш ефективно, чи на Кольчинську раду. Тому депутати, ну, взагалі до цього... Я відповів, що мені невідомо, я так само звернувся, як депутат міської ради, маю таке право. Ми вияснимо це питання, і найближчим часом, я думаю, що найближчим часом це питання буде... Чи можна Миколу Васильовича, як селищного голову, запросити на комісію на сесію, аби він був присутній безпосередньо при розгляді цих питань? Місію можна запросити, щоб він висказав свою позицію, свою думку, довів в тому числі до депутатів міської ради. Це нормальна практика. Аби завершити тему по Кольчину, Микола Васильович підготував певні матеріали. Я попрошу операторів показати. І Микола Васильович, власне, є у вас після паводків була ситуація не дуже приємна, скажімо так. Ну, перше, я би хотів задати питання. Я думаю, Ігор Дмитрович легко то відповість, скільки у процентному відношенню Мукачево получає води з кольчинських водозаборів всіх трьох разом. Процентному відношенню до загальної кількості води. Значить, я думаю, процентів 40 ми отримуємо від тих свердловин, які розташовані на землях Кочинської сільської ради. Селищний. Я думаю, що процентів не менше 70, але ми помиляємося. От слухаючи
як би тут спорити по модернізації. Якщо можна, покажіть ось на цю камеру, так оператори зроблять, щоб було видно. То є. Розкажіть, будь ласка, шлюз, що ви показуєте? То є шлюз Кольщину. Можна трошечки тобто, нижче опустити і ось на цю камеру, покажіть так. Тобто Ігор Дмитрович дав кран, то було в лютому, шлюзи підняли, і от яким методом? Це є об'єкт Мукачів водоканалу? Так, то об'єкт Мукачів водоканалу. Там, що там є, якщо можна глянути? Що то є? Розкажіть в двох-трьох словах, що там зображено на малюнку. Це шлюз... Перекриває річку Визниця, шлюзи. Їх є два. Двойні. От метод, як підняти, як його впустити, 21 вік. А на жаль, на території вашої сільської ради, минуту, бо я, пам'ятаю, я, там минуту. Стояла підйомний механізм, який було вкрадено на другий тиждень. Та не я його вкрав, ви зробіть так, щоб його не крали. А ви наведіть бо... порядок своїми жителями, які приважать там же. Наші жителі. Ні, ну ви ж... Друге питання паралельно, бо то рядом коло того побудована така дамба бетонна. Якщо можна на цю камеру, бетонна. Так. То давно було, 2 роки тому. То не 2, то років 4 тому побудована, 3. 3 роки. Да, 3 роки. Я до чого веду? Вона стала причиною одного. Перше, ви бачите, весь камінь знесений з неї вниз. Друге. Друге, інтересне таке питання. От зимою льод. Дозвольте нам слід розуміти, так. Що ви показали. Що якщо можна, дамба, я передам далі, так. А для чого та дамба? Бетоном перегородили річку. Ось. З якоюсь метою? З метою підняти рівень води, щоб кожен рік весною... Гребля маєте на увазі, не дамба, так? ...не прочищати, щоб стабільно йшла вода. Взяли просто перегороджена ріка. І в чому зараз проблема з цим? І проблема в тому, що затопило. Минулого року було підтоплено Нижнє Шелестово, всі будинки, в тому числі, лише по одному з них ми дали матеріальну допомогу, не ми, обласна рада дала 197 тисяч, другий там від 5 до 15 тисяч, але порядка 300 тисяч пішло на матеріальну допомогу минулого року. Цього року, благо Ігор Дмитрович різко відреагував, ми взяли мощний кран, розбивали льод, щоб пустити цей льод то по даному шлюзу. Є співпраця? Ви можете якось співпрацювати? У мене, є співпраця з Ігорем Дмитровичем. Слава Богу. Але ви дайте, як депутати, дайте йому гроші. Перші хай ліквідує заборгованість. Ми будемо йому допомагати. Добре, розумієте? Ми вас почули. Я розумію, що таке Мукачево без води. Я знаю, що таке немає води. Я не перший рік голова. До того на заводі робив, і ми часто співпрацювали. Добре, ми вас почули, навіть на комісію коли, вас запросили, щоб ви розказали, минуту. Про які проблеми є. Питань нема. Коли оце ліквідують, оцей острів, воді то нікуди йти. Ми чекаємо знову льодохода, лід тут зупиниться, да? Сюди не пройде, з цієї сторони шлюзи закриті. А через шлюзи льод і так не піде, а сюди не піде. Ми чекаємо ще одного паводка. А пройшло від паводка півтора року. Які роботи необхідно провести? І хто їх провести? Розбити. Тобто ми дамбу треба ліквідувати? Так. Якщо розбити ту дамбу, що? Все. Тепер я відповідаю конкретно по кожному прикладу. Значить, наш шлюз знаходиться в стороні від основного русла ріки. Перед тим, як будувався цей шлюз, було розчищено русло, порядку 300-400 метрів було відчищено. Є фотографії проєктної організації перед початком будівництва. Було зарослі, які все одно би зупиняли той лід, який би не проходив. Друге, у Шелестові, коли було підтоплено, я чітко знаю то місце, воно знаходиться 6 кілометрів від цієї дамби. На шляху льоду є вузьке місто під мостом, де ви то прекрасно знаєте, і там стався основний затор. Тому дамба, наскільки я розумію, і фахового заключення ще нема. Ми з вами зустрічалися в лютому, в березні, запрошували фахівців, які проєктували, будували це. Правильно? Однозначного висновку немає. Далі мали приїхати київські фахівці, яких ви мали запросити, пам'ятаєте, дати оцінку, наскільки ця дамба впливає. Немає висновку. Микола Васильович, догадки, що вона заважає, це лише ваші догадки. Я відповідаю на питання. Так. Ми звернулися в інститут
водного господарства меліорації. Я особисто кілька разів говорив з директором, і вони нам направили комерційну пропозицію за проведення експертизи заплатити то, що ви зробили серед ріки, заплатити від 75 до 85 тисяч. В честь чого? В честь воду треба Мукачеву, а платити чекайте, буде а коштів. А якщо вони зроблять ту експертизу і скажуть, що та там вас стоїть добре, туди що? Тоді вони далі будуть винуваті. Ну, то есть... На даний момент це я було... знаю, хто підписував, я знаю, як робився проект на чому. Ви знаєте, що це було до це було ця дамба. Вона не побудована заново, вона реконструйована. Значить, перед цим була дамба існувала, але вона була з каменю насипана, і шлюз той так само був. Це було не нове будівництво, це була реконструкція існуючого шлюза, де було зроблено план заходів по укріпленню, по розширенню, по розчищенню русла. Я думаю, що якщо воно це, працювало і цього року несло... це буде розчищено. Між шлюзами і дамбами. Ми з вами говорили за це розчищення. Має бути рішення, на підставі якого має бути фінансування, щоб його розчистили. Рішення і від вас до нас не поступало ні одного заключення. То, що ми з вами домовлялися в березні. Микола Васильович, ну давайте вже будемо говорити, як було. Було в березні, чітко сказано, буде заключення, будемо приймати рішення. Все, заключення має бути. Я, по-моєму, сказав, ціна питання заключення. Та я не говорю за ціну питання, ціна, я говорю заключення. За підстави. Чого ми маємо платити? Підстави. Нема проблем, вони будуть на слідуючий тиждень, якщо Мукачівська рада розчитається за заключення. Нема проблем. Коли буде комісія наступна по ЖКХ перед сесією? У вівторок. Цього вівторка. Є це, є перелік. Наступна сесія має бути в останній четвер місяця, так здається? Тобто перед тим має бути комісія. Вівторок. Ну і напевно останнє, бо мене трохи заїли. Я не хотів цю фотографію показувати, то подивіться, сюди поступає вода на Мукачево. Це, наскільки я бачу, ну, смітник, в принципі. Да, смітник. У вівторок комісія на 15:00. Я сумніваюся, що цього літа хтось тобто, з представників... Тобто ця вода, яка зараз зображена на мальовку, з тим віником, який... Да, можна ця вода зараз поступає в мережі міста Мукачево. Вона поступає в озера Відстойники, потім там воно прочищається, але ви це можете... Це сміти... поступає ця вода? Ну. Микола Васильович, давайте я дам пояснення, і ви мені підтвердіть. Вода напряму з річки в Мукачево не поступає. Так? Так. Я сказав, поступає у нас поступає озера. Інфільтраційні озера. Ви робите гуманом просто людей. Інфільтраційні озера поступають. Я з цього почав. Після нашого слюзу є два кармана. Я так думаю, що ви зняли той карман, який не діючий, а той, що діючий, який ми постійно чистимо, ви його не відзняли. Так що я думаю, що це фотографія така. У мене є фотографії обох карманів. Це в курсі, я знаю все достеменно. Це не діючий відстойник. Власне, у мене є пропозиція на наступний тиждень. Разом зі знімальною групою нашою можна запросити інші канали і піти це все відзняти і показати, як воно є насправді. За вашої участі, можливо, ну якщо ви не проти. Очевидно, що станом на сьогодні головною проблемою, яка стосується Кольчина, це є заборгованість. Так, в розмірі, як ви стверджуєте, 1 300 000 з чимось тисяч. 1 075 000, чи скільки ви кажете? 1 145 000. 1 145 000. 60. Але, судячи з усього, ви оспорюєте це суму, що... не було. То перевірено сьогодні ще раз податкові. Добре, ну, ваша очевидно, що все-таки перекос. Навіть цю суму треба якось встановити, тому що це серйозні розбіжності. Ладно, якщо податкова підтвердить, то все буде вирішувати безумовно, якщо є заборгованість, її треба закривати. Ну, то навіть не питання. Чому то до цього часу не вирішувалося, власне. Переходячи до наступного питання, ми, власне, почали говорити про реформування, так, про програму. На початку цього року ви розповідали про інвесторів, які можуть бути в нас, так? І ви були присутні, пане Роберте, які можуть бути у водоканалі. Ну і, власне, хотілося б почути, коли будуть замінені ці всі труби, про які, так, неодноразово ми згадували про те, що вони в жахливому стані. Коли будуть замінені насосні станції? На минулому чи позаминулому тижні депутати виїжджали по об'єктам, так? І, власне, все бачили на власні очі. Тому, якщо можна коротенько, тому що час нашого ефіру спливає вже більше півгодини, ну, власне, точиться в нас дискусії. Пане Ігорю. Ну, частину об'єктів ми проїздили, так, дійсно. Депутати могли на свої очі бачити. Але хочу до реформування, до модернізації. То, що перебив мене Іван Іванович. Значить, то, що три дні мікрорайон Пентагон знаходиться без води, це йде встановлення нового обладнання, модернізованого фірми німецької Віли, який дасть можливість зекономити витрати на електроенергію в 2-2,5 рази.
При тому, що воно буде забезпечувати цілодобове водопостачання одинаковим тиском, за рахунок чого це достигається. Значить, блок насосного обладнання знаходиться на консолі і складається з трьох насосів. При малій потребі включається один насос, при великій потребі включається два або три насоси. Можливо, мене невеличке уточнююче питання, аби закрити тему з Пентагоном. Так. Ну, ви кажете, що сьогодні вода буде, так? Так. Це, ну, вона вже є зранку, вона вже є. Добре, ми це обов'язково перевіримо, але до чого я веду? Чому люди не знали? Лише ну було оголошення у вас на Фейсбук-сторінці. Так, чому не було оголошень всюди, що люди запасайтеся водою? Тому що в багатоповерхівках це насправді велика проблема. Значить, об'яви були розвішені на під'їздах будинків. Не були. Чому? Тому що я там живу, я точно знаю, що не були. Вони з'явилися вже після того, як наші журналісти там працювали. Тому, ну, будь ласка, зверніть увагу на працівників, які день, були це відповідальні. Це був перший день, так, ну, так, при відключенні. Об'яви подалися на Мукачево.нет і на офіційному сайті Мукачево-водоканалу в п'ятницю за 4 дні до початку робіти. На жаль, ми вже з вами обсуждали цю тему, яким чином доносити до людей, які не користуються інтернетом, інформацію про деякі роботи, які ми хочемо робити. Пам'ятаєте період, коли в нас на Росових ви зараз були без води? Я просив всі канали, дзвонив всім, в тому числі і вам, що дайте можливість чи якоюсь строкою, чи якимось другим засобом, дайте людям, донесіть, що в нас сталася аварія, 8 насосів в нас згоріли по причині скачка напруги на високовольтній лінії. Було таке. Звичайно. Це один, ну, із способів. Ну, на жаль, не ваш не всі дивляться М-студію, не всі дивляться перший канал, не всі читають інтернет. Я не маю можливості, 27 тисяч абонентів, а Росвига в нас достатньо було 10 тисяч абонентів без води, персонально кожного попередити, на жаль. Ну, мова про елементарні, можливо, оголошення якісь. Да. Розумієте, на дверях розліплені, аби люди зробили це бачили. І тепер я кажу, анонсуємо, через, хочу, де заплановані роботи, будемо анонсувати через телебачення, розвішувати, де можливо об'яви. Так, ми врахували зауваження людей, які сталися на цьому. І кажу, ще раз повторю, вівторок на вулиці Франка розпочинаємо роботу по заміні водогону діаметром 400. На скільки днів буде відключення? Я думаю, ми працюємо тепер, щоб відключити лише локально декілька участок вулиці Франка. Значить, вулиця Суворова, Богдана, Хмельницького будуть з водою. Тобто ми тепер попередньо підготовлюємося, щоб так локально закрити, щоб люди мали можливість воду. Ну і, власне, повертаючись до теми, яку ми так і не закрили, час, власне, нашого ефіру спливає. По програмі, так. Давайте я скажу по програмі. Значить, всі знають, що в нас заборгованість на електроенергію складалася порядка 18 мільйонів гривень. Хочу сказати, що на даний момент стара, будемо говорити за стару заборгованість, значить погашено 17-й рік, 16-й рік, 11-й рік, залишилася заборгованість 9-10 рік, яка складає на сьогоднішній час 6 мільйонів гривень. Тобто ми за рік спромоглися за допомогою і міської ради фінансування, і своїми силами погасити борг до 6 мільйонів. На сьогоднішній день я вам заявляє авторитетно, 6 мільйонів у нас старих боргів залишилося. І поточний борг, я думаю, десь порядка до 2 мільйонів. Це що за 18 рік, який ми постійно так само підтягуємо. Це відповідь, куди пішли ті гроші, які давали нам електрику. По зарплаті я повторюся. Якщо дозволите, візьму на себе роль трошки ведучого. Чому? Я анонсував буквально перед нашої передачі, що відбувається така зустріч з вами, і запропонував читачам мережі Facebook задати вам питання. Якщо є така можливість у вас, то відповісти на них в режимі бліц, бо їх тут досить багато. Коли ще зроблять із смердячкою на дамбі, я читаю, як написано, на дамбі, що виходить до річки провулок Набережний. Там виходить стічна труба, сформований такий собі відстійник, який зразу в річку не впадає, а майже стоячою водою. Воняє на сотні метрів, брутальна антисанітарія. Значить, там знаходиться випуск лівньової води, яка скидується лівньовка з мікрорайону Росвигово. То, що там є можливість у мікрорайоні Росвигово влаштування двох мереж. Хоч фекальної і лівньової каналізації. І ця труба, яка йде з вулиці Генерала Петрова Росвиївської, вона проходить біля стадіону заводу ЗТО і впадає якраз на цю набережну. Вимивається листя, вимивається всі бруд з асфальту, і тому там, на жаль, воно десь затримується. Якесь рішення питання? Так, рішення є. Ми комісійно виходили, затверджуємо комісію, там буде працювати
трактор, мульчер, який закупило районне будівельне управління, ремонтно-будівельне управління, і він то діло виправить. Ви замітили, що від моста, від Паланківського моста, мульчер рухається на зустріч цього вулиці Набережна Бічна. Я знаю. Наступне питання. Чи можна нашу воду пити? Тобто якість, ну, при нагріванні сильно чути хлорку, чи не шкідливо це? В центральній частині міста вода до другого або третього поверху не доходить, лише з безбашенкою. Тобто платимо ще додатково за світло. Чого так? Який адрес? Тому що ця інформація невірна. Центральна частина, я живу на вулиці Валенберга, добре, в мене тиск є. А на рахунок якості води, чи можна нашу воду пити? Я п'ю воду. В будь-якому кафе, якщо замітили, я заходжу, і мій головний інженер, ми зразу просимо воду з крана. Відповідь так, вона якісна. Чи є в Мукачеві якісь бювети, де люди можуть хоча б набрати собі хорошої питної води? Така практика є не лише за кордоном, але й у містах в Україні. Це повинно бути безкоштовно. Пам'ятаю, в парку біля поліклініки колись був такий це фонтанчик. Не бювет, це було, це, фонтанчик. Фонтанчик був з міської води. Тобто це була міська мережа в парку коло цього, далі в Комсомольському парку, так називаємо, все фонтанчики, але вони були задіяні на міську воду. Коли буде вода на вулиці Василя Проніна, бувша Північна? Каналізацію провели, а що в неї спускати? Обіцяли тоді, коли треба було голосувати. Очевидно, дивіться, по вулиці Проніна стало питання про водопостачання літом цього року. Звернулася група людей. 21 чоловік, список в мене є, які дали питання. Каналізація є, в них нагальне питання стало цього літа. Тож вони всі мали свої колодязі, і коли прокладалась каналізація, нагальної проблеми в них не було. Звернулися літом, коли була засуха, треба воду. Нами розглянуто питання, значить, подача води, розробляється проєкт вже, розробляється проєкт подачі води з вулиці Короленка. Що можемо відповісти по часу? Ну, вони знають, я їм відповів. Ну, так само. Зараз. Розумієте, в цьому році буде зроблений проєкт, на другий рік буде фінансуватися робота. Зрозуміло. Дуже важливе питання. Район Підгоряни. Чи планується цілодобове водопостачання і коли це можливо? Плануємо кожен день. Це моя головна боль, можу сказати. То, що, якщо ви розумієте, Підгоряни – це перший мікрорайон, який знаходиться після Чинодіївського водозабору. А кінець його знаходиться на Пряшівській об'їзній. Тобто, Берегівській об'їзній. Сказати про тиск. Токи ми не уберемо всі витоки ближче до Підгоріна, ми не зможемо нічого там зробити. Знову говорять про те, що необхідно якось краще попереджати про відключення. Це просто ми згодні, щоб ви давали якісь пропозиції, яким чином люди хочуть бачити від нас це попередження. Зрозуміло. Обурюється високим тарифом 19,66 за куб, це здирництво. Чому, коли телефонуєш у водоканал, то на запитання, де є повідомлення про відключення води, повідомляють, що у Фейсбуці також про відключення? Ну, мабуть, що все, там ще є декілька, але можливо ще... Давайте пропозиції, ми приймемо всі і зразу зреагуємо. Були журналісти, я думаю, за годину були всі об'яви на під'їзді. Було? Так. Реагуємо? Звичайно, давайте пропозиції, будемо реагувати. Наші журналісти будуть ходити, ми готові брати інформацію, розповсюджувати на нашому сайті, у соцмережах, давати у новини і всюди. Питання ще до пана Ігоря, аби ми вже завершували ефір потихеньку. На сьогодні, тому що ми майже годину вже дискутуємо по питанням водоканалу в тому числі. Яким чином можна отримати від вас публічну відповідь щодо питання, яке я сьогодні підняв, щодо конфлікту інтересів роботи водоканалу і фірми, з якою ви асоціюєтесь? Якщо можна більше на цю тему, ну, розкажіть нашим глядачам, можливо, хто знає, хто не знає. Про що мова? Нещодавно була інформація, що оголошено тендер на проведення робіт, в яких чомусь водоканал, який якби напряму пов'язаний з цим, не прийняв участі. Натомість тендер виграла фірма, яка очолюється донькою директора водоканалу. І я рахую, що тут присутній конфлікт інтересів. Тобто фірма, яка безпосередньо, яка би мала заробляти гроші для модернізації мережі, не приймає участь в тому, тобто не використовується внутрішній інвестор, яким виступає Мукачівська міська влада. Я вважаю, що спіч даної особи я взагалі не до нашої теми ніякого відношення не маю, але відповім. Оголошується, тендер. Так. Відкриті торги. Відкриті торги. На сайті ProZorro все було оголошено. Має право приймати, хто забажає. Відповідно до нашого законодавства, хто прийняв участь, той і працює. Тому і питання, і чому Мукачів водоканал і того, не приймає участь? Вважаю, що
фірма, яка виграла на законних основаннях даний тендер, вона буде працювати. Все інше тут тріпотня, яка не взагалі. Тобто ви не вбачаєте конфлікту інтересів? Подивіться всі роботи, які виконуються по мережам, в тому числі по Мукачеву, який відсоток в ньому займає фірма, з якою ви мене асоціюєте. Тобто працюють безліч фірм. З цих двох фірм, якої є фірма Мета Карпати, є фірма Реглес. Про ви зараз про котру говорили? Про та, яка виграла тендер. А Мета Карпати? А вона, хіба регулярно... вона хіба приймала участь в тендері? Не про це мова. Мова йде про те, що вона регулярно приймає участь в цих роботах, спіч, я які пов'язані. Так. Ви дали інформацію, я так думаю, за 4-5 років по кількості робіт, які виконала Омета Карпати для бюджету міста Мукачево. Я рахую, що... 18-й рік. Не було слава там... Слава Богу, хай працюють. Значить, фірми, значить, дивіться. Директором якої є та і слава директор і слава Богу. Не є директором тої фірми, директор водоканалу. Раз, я був там. Я рахую, що правильно, що влада запросила фахівця. Ага, на... то директором зараз є Федорняк Мар'яна Олександрівна. Ви так же само даєте в оману. Директором там є Мартинюк Юрій Петрович, а власником є Федорняк Мар'яна Олександрівна. Ви спочатку підготуйтесь, потім давайте він формати інформацію. Хай наші люди наступне питання. Так, пане Іване, коротенько. Хай люди працюють, хай заробляють гроші і розвивають наше місто. Є питання по якості роботи цих фірм? Ні, давайте так. Хто є замовник цих робіт? Управління міського господарства. Ви є підле... Це ваша вищостояща, так сказати, паралельно? Неправда. Ви знаєте, що в нас в статуті ми є організація, хто буде приймати роботи від цієї фірми? Вони? Так. У них фахівці є для того, щоб прийняти... Технагляд, який нанімає. Я питання, я вам не задаю питання, роблю. Технагляд, такий фахівець. Питання я задав, ви відповіли, я нічого проти не маю. Я просто питання задаю і все. І останнє, не означає цьому, я би ще раз хотів наголосити те, що Роберт якраз говорив. Роберт, ви пам'ятаєте нашу зустріч десь в середині весни? Напевно. Коли Ігор, я дуже був вражений, що людина сказала, що вона готова, то, що я їй нагадав, до кінця цього року підготовити бізнес-план, де вона буде все викладе, як вона бачить то реформування, яке є. Mm. І Роберт ще більше підправив, це не в вашу сторону підправив, що Іван Іванович, на слідуючій сесії мер особисто, бо Ігор Дмитрович сказав, що ще є інвестори, є і певні фахівці, які приїхали так. З Угорщини і так далі. Так. Ви сказали, на слідуючій сесії, я на тій сесії був, так. Що буде заявлено і буде представлено тих інвесторів, і так. Буде представлено тих реформаторів, які хочуть запропонувати ту. На жаль, слова так і лишилися чи словами. Чи на щастя? Ну, не на щастя. Чи кажу, на жаль, або на щастя? Ні, ну, на це щастя. Питання філософське. Та скажу, відповідь на ваше питання секунди, дуже проста. Дві секунди, дуже все я ще не завершив. Ми ж плануємо все. Щось міняється, щось змінюється. І це нормальна практика, це абсолютно. Тому нормальна. Що робота. А робота робиться. Залишилася на ні, тому ж рівні. Ні, робота ведеться. І от це. І кожен день водоканал працює. Я би дуже хотів. Кожен день водоканал працює. Іван Дмитрович, все ж таки розробив цей бізнес-план. Бізнес-план. Ну, бізнес-план, ви маєте розуміти, що це таке. Я думаю, ви прийшли з бізнесової середи, ви знаєте, що це таке. Розробити бізнес-план, виходячи з тих можливостей бюджету і своїх можливостей, і запропонувати, у якому форматі цей бізнес-план. Це вже вам судити, запропонувати нашим мешканцям, то, як ви бачите, то реформування, не то ті роботи, які є, а реформування глобальне. Рубане реформування. Але де питання, буде чітко? У мене не питання, я так хочу трохи підсумувати нашу сьогоднішню зустріч. У нас дійсно багато суперечок виникає і вже не перший раз ми зустрічаємося на водоканалу і завжди сперечаємось. Чесно говоря, мені вже це трошки набридло, тому що ми вже 3 роки депутати цієї каденції разом з Робертом Йосиповичем. І відразу після початку каденції ми взялися активно за дійсно реформування водоканалу, тому що всі розуміли, що подача цілодобового водопостачання в місті є однією з першочергових завдань цієї влади, цієї каденції. І якби це було зараз
Це наша розмова. Напевно, перший раз я б чув від Роберта Осиповича, чи від керівників водоканалу, чи від влади. Водоканал працює, це все планомірно, все добре. Ну, це б я, напевно, може, ще й повірив і десь, як це каже, повівся. Але 3 роки ми слухаємо, все працює, все робиться, все працює, все робиться. Не лізти, якісь такі слова розумні, не інженер, я в них не дуже розбираюсь, щось, знаєте, лапшу навішують. А в результаті води цілодобової як не було, так і нема. Втрати 70%, як були в 2015 році, зараз, 3 роки спустя, так же само. Тариф підняли. Ну, я, наприклад, дивіться, змоделюємо ситуацію. Всі мукачівці, в тому числі депутати, ми є власниками Мукачів водоканалу. Ми запрошуємо туди керівника чи керівників, в тому числі і працівників МГЕ і міську владу, і ставимо завдання. Ми хочемо бачити цілову водопостачання, хочемо бачити такі результати. Рік проходить, нам говорять, ми робимо, робимо, не виходить. 3 роки пройшло, результатів абсолютно нема. Я не фахівець, не хочу зараз, щоб мені пояснювали, чому їх немає. Я бачу, що гроші міська рада виділяє стільки потрібно. На перший запрос Мукачів водоканалу 2 мільйона, 10, 200, будь ласка, без запитань, робіть. 3 роки пройшло, цілодобової нема і навіть не збільшується процент її покриття. Втрати води 70% не зменшились. Це питання не до пана Ігоря, тому що він працює лише рік, а ми працюємо вже з цим 2 роки. І, напевно, пане Ігор, у вас такий запал, ну кажу, я 3 роки вже просто чую, ну раніше не від вас, там, міський голова, заступники, постійно чую, ну розумієте, як я це реагую. Я не фахівець, я не знаю чому, я знаю, що я як депутат, даю гроші, стільки потрібно на водоканал. Я знаю, що за 3 роки абсолютно нічого не помінялось. Ну і з часу в мене десь вже втрачається віра, що... Так ми ще й перспективи не бачимо, ми плану їхнього не бачимо. Ми не бачимо, що вони збираються робити. Невже, пане Олег, ви за цей рік не побачили, що покращилась обстановка? Люди отримали цілодобове, локально, по деяким мікрорайонам отримали... Я дивіться, скажу, ми були, відвідали, ну, можливо, я трошки в цьому сфері не професіонал, але я вам скажу так, на свій хлопський розум, як кажуть, відвідали ми водоканал, Чинадіївський водозабір. Ви нас відвели в машинне відділення, в якому вода подається 4 потужними насосами із резервуарів до резервуара на Сорочій горі, правильно? Так. 4 насоси стоять, старі 4 насоси, радянські, які ще, 2 з них були встановлені ще при взагалі будівництві водоканалу, інші були замінені років, напевно, 10 чи 20 назад. Конкретне запитання, скільки цей один насос споживає електроенергії? Ви сказали, біля 160, якщо я не помиляюсь, 165 кіловат в годину. Насоси працюють практично цілодобово. 4 насоси на 160 кВт, помножте, прорахуйте. Якщо замінити, потім я вас запитав, якщо замінити насоси на сучасні енергоефективні, це, ви сказали, дасть змогу зекономити біля 50% електроенергії. Тобто 640-320? 160 – це кіловат-година, 4 насоси подають 4 години, можна підрахувати. 50% економії. Тобто, підрахувавши в мене, так, ну, я не фахівець, вийшло, що в місяць, замінивши ці 4 насоси, можна економити по 500 000 гривень в один місяць. Це зразу. Насоси стоять, ну, коштують, ви сказали, біля 300 тисяч гривень один насос. Ну, я не фахівець, я говорю з ваших слів. Тобто, 4 насоси, ну, це так грубо, це, звичайно, що там є багато нюансів, 1,2 мільйона. В місяць економія 500 000. Ну, я не розумію, за 3 роки, ну, скільки треба керівників, які треба проекти, які треба експертизи. І тим більше вам скажу, що там не треба не проект нічого, насос закріплений на 4 болтах. Не треба ніякий проект. Просто його закупити по тендеру, прийти, відкрутити, замінити, включити, він працює. Я не знаю, я, можливо, не фахівець. Ну, звичайно, ще багато нюансів, ну, я не спорю, але так, образно говоря, ну, за 3 роки... Це бажання. Далі, я вам скажу, 24 свердловини є на цьому ж водозаборі. На всіх 24 свердловинах працюють також старі насоси. Глибинні насоси набагато дешевші, ніж ці великі, але їх також можна замінити. І також це сума не 200 мільйонів і не 100, тим більше, що гроші є. 3 роки пройшло, відколи я не говорю, за попередні каденції, за всі. Я не розумію, чи міський голова, чи його заступники, чи, ну, я не до вас питання, тому що кажу, керівники управління міського господарства, замінити просто насоси, це просто банальщина, яку можна зробити за пару днів. Звичайно, прокладати труби важко, але, ну, тут просто логіки взагалі не бачу. Тому, звичайно, в мене обурення, я не хочу слухати ці всі пояснення, вже 3 роки.
От є звичайна конкретна пропозиція. Чотири насоси замінити. Він не хоче слухати, я не буду говорити. Міський голова запропонував стати заступником водоканала. У вас дуже суперові ідеї. Пане Роберт, я ж говорю, я не фахівець. Ви виграли вибори. Ідеї супер. Ви пообіцяли мукачицям воду до кінця 2017 року. Це ваша відповідальність. І не потрібно мені розказувати, що я сюди працювати чи не працювати. Послухайте. Ваша відповідальність. Ви відповідаєте перед людьми. Так і буде. Шановні депутати, ще, так, ще 2 секунди. Рік завершився, все, до речі, я одну ще... слово тільки скажу. Олег, єдине, ти не прав, коли от я пану Ігорю сказав, що ви є керівник і ви маєте нести якусь або приймати участь, або нести відповідальність за ті тендери і чому не участвуєте, він каже, там є управління міського господарства, спеціалісти є, дає все, як має бути. Значи, я вам ще раз скажу, це Мукачевський водоканал, комунальне підприємство, право власності комунальне. Це статус юридичної особи і відповідальність за ці всі зміни цих несе керівник. І давайте не знімаємо місяць, він, два місяці. Ідучи на будь-яку посаду, людина несе відповідальність за всю роботу пане цього Юрію, підприємства. Крапка. Все, правда? Все, ніяких питань не може бути. Ми не претензії, як робить, то вже не нам оцінювати. Ми маємо говорити, відповідальність несе Ігор Дмитрович. Крапка. Все. До вашого запитання, чому водоканал не приймає участь в тендерах. По-перше, ми не маємо ліцензії на монтажні роботи, тому що основна діяльність водоканалу – підняти і доставити воду людям. У мене не вистачає людей для того, щоб ми вчасно могли всі витоки, які по Мукачеву стаються, я не маю можливості тими людьми. Ігор Дмитрович, вибачте, я вас перебив. На одну секундочку. Так. Я не говорив участвувати в тендерах, участвувати в комісії, в тендерній комісії, так як фахівці ваші могли би прийняти ту роботу. Ні, дві секунди. Неважно, в якому статусі. Але ви кажете, ми відстороняємося, це в управлінні міського господарства. Але фахівець, то, що пан Сергій назвав, фірма, яка є близька до вас, чомусь участвує. І ви, напевно, підказуєте. Я цьому 100% уверен в тому, що підказуєте. Вся Україна має право участвувати. Все, ми. Має участвувати, а виграє тендер до директора буде. Правильно, дуже правильно. Доки ми будемо так говорити. Я пропоную надати пан Ігор, щоб відповів і будемо завершувати ефір. Ще питання у пана Миколи. Так, це насоси йому скажіть. Так, отже, щодо пропозиції. На що відповідати з тих трьох? Щодо пропозиції. Мене завжди звинувачують, що я лише критикую водоканал. І міський голова завжди любить мені пропонувати працювати в водоканалі. Ну, я ж вже їм наразі відповідав, що це їхня відповідальність. Вони не виконали свої обіцянки, нехай несуть з них відповідальність. Не критика, нічого. Конкретна пропозиція. У машинному відсіку працює 4 насоси. Я готовий зініціювати комісії і передбачати додаткові кошти, 1,5 мільйона гривень, на заміну цих насосів, хоч завтра. Ну, завтра вихідний, але... Пропозиція. Там є передбачені кошти. Ну, я просто образно говорю. Пане Ігорю, будь ласка, наскільки це складно зробити? Виділити. Тому що справді нам треба ефір завершувати. Говоримо про насоси, відповідь пану Олегу. Значить, у нас є проєкт по Чинодієву, де передбачені насоси. Потужність, їхні характеристики, подача, тиск. Я вам можу перед вибачаюсь. Ну, от я за це й говорю, із 16-го року спочатку, я от просто чую. Я говорю про 17-й рік. Я чую від не одного керівника УМГ, від заступ. У нас є проект, вже насоси, вже там все прописано. Конкретно по терміну. 3 роки пройшло, насоси такі, як були. Я вже сказав, що в нас зараз іде скорочення, то, що ми бачимо, що можливість водопроводу не є можливості пропустити ту воду, і ми скорочуємо зону Чинодієво. Проведені були роботи. Частину вулиці Ілони Зріні перепідключено на водозабор окружний. Ми хочемо зменшити, щоб покласти дійсно ті насоси, які будуть підібрані під потреби нашої мережі. Це буде наступного року, так? Я думаю, що так. Буде наступний. Ми б хотіли зробити на початку того року, бо Чинодіївський водозабор – це основна артерія водяна, яка питає більшу частину міста. Не Кольчинський, на жаль, а Чинодіївський. Ну, чекати, власне, небагато. Більше половина знаходиться в Кольчині, а не в Чинодіїві. Просто... Пане Миколу, питання на завершення ефіру до пана Ігоря. Я дякую, що я був учасником. Я надіюся, що депутати міської ради допоможуть Кольчинській селищній раді покрити ці борги, які виникли на сьогоднішній день. Я надіюся, що я недаром стратив тут годину часу.
Але я думаю, що ми до цього питання ще вернемося цього року. Ну, власне, комісія у вівторок о 15-й годині. Я прошу повпливати на своїх депутатів, попросити їх звернути увагу на нашу просьбу, зменшити... Ви зробіть своє, далі звертайтеся, ми будемо робити своє. Давайте так, чому я це говорю? Тому що якщо б ви нам зменшили цей відсоток, ми б вже мали менше, ми вже б мали меншу заборону. Ви самі собі збільшите заборону. І на мене робите переходіть додатково. Переходіть до нас в ОТГ, не буде цих проблем. Ми до вас, чи ви до нас. Ось на такій веселій ноті, трошки жартом, я пропоную вам потиснути одне одному руки, як завжди традиційно. Адже не дарма ще давні казали, що в спорі народжується істина. Це була програма «Громадський контроль». Побачимось.